У лютому уряд готує багато змін для українців, НБУ – нові гроші, а Мінкульт – цілий телеканал для окупованих територій. А ще на додаток – новації у сферах освіти, туризму і не тільки. Про все більш детально розповість моя колега Іванна Герсимчук. Українцям до Китаю зась. Україна припинила пряме авіасполучення з Китайською Народною Республікою. Так триватиме доти, доки епідемічна ситуація в цій країні не зміниться. Тим часом авіакомпанія МАУ та SkyUp евакуювали звідти українських туристів. Міністерство охорони здоров'я та закордонної політики рекомендують туристам не відвідувати Китай, допоки там не стабілізується ситуація. Наступна інформація буде важлива для випускників шкіл, аби вони не прогавили момент реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Вона триватиме до 24 березня. Правила залишилися ті ж самі. Обов'язковими предметами є українська мова та література. На вибір – математика або історія України. Ще один предмет обираєте за професійним спрямуванням. Успіху вам, майбутні абітурієнти! Радійте, одесити, більше ніяких парканів та поборів від винахідливих підприємців. До 21 лютого усі надбудови поблизу водойм мають бути демонтовані. Такий законопроєкт в уряді прийняли ще минулого року. За його виконанням має слідкувати особисто місцева влада. Невже дочекалися, українська залізниця стане комфортнішою? Уряд нашої країни підписав угоду з компанією Deutsche Bahn. Німецькі експерти консультуватимуть українських залізничників з питань підвищення комфорту та сервісу. Також допоможуть із програмним забезпеченням для нових залізних коней в залізничному автопарку. Більше достовірної інформації для українського глядача на окупованих територіях. З 15 лютого там запрацює спеціальний національний телеканал на базі вже створеного UATV. В Міністерстві культури обіцяють транслювати україномовні та російськомовні програми розважального характеру, також інформаційні і кіно українського виробництва. Леся Українка перевернулася? Ні, не там, де ви подумали, а на новій банкноті у 200 гривень. Ось так було. Ось так стало. Змінилося лише її розташування. З правого боку вона перемістилася до центру. З'явилися також рифлені елементи – це для людей з вадами зору. Вже з 25 лютого ви зможете потримати в руках цю нову хрумку банкноту.